Якщо на вас подали позов в суд, завжди треба подавати відзив на позов опонента. Як це робити та навіщо це робити, розказую у цьому відео. Обов'язково додивіться його до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, також приватним клієнтам. Якщо вам необхідні безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Станом на зараз, згідно українського законодавства, будь-яка особа може подати в суд на будь-яку іншу особу. Це може, наприклад, бути державний орган, це може бути ваш сусід або конкурент по бізнесу. Про те, як подати позовну заяву до суду на будь-кого, я вже розказував у своєму іншому відео. Я розказав там всі деталі, тому обов'язково запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті. А зараз ми розберемо ту ситуацію, коли на вас вже подали в суд, і вам потрібно будувати свою позицію захисту, зокрема, готувати відзив на позов. Якщо на вас хтось подав в суд, то вам на звичайну пошту, тобто Укрпоштою, прийде лист від суду з ухвалою про те, що відкрите судове провадження, тобто судове слухання. Разом з цим також прийде і позовна заява вашого опонента, тобто позивача, і вам буде даний строк для того, щоб подати відзив на цю позовну заяву. Тобто відзив – це, по суті, ваш відгук, як ви бачите всю цю ситуацію зі своєї сторони. Згідно законодавства, ви не зобов'язані подавати відзив, тобто це можна і не робити. Але вам потрібно чітко розуміти, що якщо ви не подасте відзив на позовну заяву, то суд буде бачити всю ситуацію, яка трапилася, лише зі сторони позивача. З вашого кута її не буде видно, а отже ви зменшуєте свій шанс виграшу в суді. Це все ми говоримо теоретично, але ось як би це виглядало на практиці. Наприклад, у вас є підприємство, ви уклали договір про надання якихось конкретних товарів. Відповідно, ваш клієнт замовив у вас ці товари, але в зв'язку з карантином ви не змогли фізично поставити ці товари, тому що не могли працювати. В даному випадку цей ваш клієнт пішов в суд, написав про те, що ви, по суті, погане підприємство, не виконали його замовлення в строк і просить суд накласти на вас штраф. Так це буде бачити суд, якщо напише ваш клієнт позовну заяву. Якщо ви подасте відзив і надасте відповідь на цей позов, то ви поясните, що був встановлений карантин, він встановлений постановою Кабінету міністрів і діяли незалежні обставини, у зв'язку з якими ви фізично не могли працювати, отже не змогли виробити цей продукт та його поставити. І в такому випадку погодьтесь, що чисто з точки зору елементарної логіки та із практики, виграти у вас вже набагато більше шансів. Тобто, як бачите, відзив подавати потрібно завжди. Дуже важливо розуміти те, що є законом встановлені вимоги до того, як має виглядати відзив. Тобто ви не можете просто написати будь-що, там є чіткі реквізити. Зокрема, в відзиві має бути чітко написано, в який суд ви пишете відзив, хто ваш позивач, який номер справи загалом в суді, а також всі контакти вашого позивача, зокрема поштові та, наприклад, електронна пошта. Ви маєте в відзиві зазначити, чи згідні, чи не згідні ви з позовною заявою позивача. Ну, в більшості я рекомендую всім писати, що ви саме не згідні з позовною заявою. Ви маєте в відзиві описати чітко те, як бачите ви загалом ситуацію, послатися на чіткі документальні докази, а також зіслатися на законодавство. Також ви маєте описати і перелік доказів, які ви подаєте до відзиву. Додатково я завжди наполегливо рекомендую підшукати декілька аналогічних судових рішень, де суд в аналогічних справах ставав на вашу користь. І також їх описати у відзиві. Здебільшого з цим якраз допомагають юристи або адвокати. Зверніть увагу, що коли ви будете відправляти відзив в суд, ви зобов'язані також відправити цей відзив і всім іншим сторонам судової справи. Причому про те, що ви відправили всім іншим сторонам відзив також, ви маєте надати доказ суду, що ці відзиви були відправлені. Здебільшого це чек від Укрпошти. Сподіваюсь, вам це відео було актуальним. Ви зможете правильно побудувати захист своїх інтересів та вигравати судові справи. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, ви знаєте, як мене знайти, контакти є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.